Мол, я, блядь, я думал, я остановился, я, блядь, встал не там, где надо, меня чувак въебал. А я думал, они будут пересаживать. Давай, запускай, я сейчас тоже, да, блядь, начнем. Сколько нас хоть народу? Хуя себе, 28 человек. Бля, ну здесь хоть одни ПСники, мужик. Ну, есть Xbox, ну, блядь, сколько? Раз, два. 3-4, все, пиздец. Так. Ты тут? Все, друже, я тут. Всім привіт, всіх вас вітаю. Фух, як то кажуть, з пилу, з жару. Починаємо з Яріком новий чемп, оскільки я там мав додати десь по піпіпіо. Давайте, хай буде ось так для початку. Починаємо з Яріком новий чемпіонат. Їдемо, коротше, сьогодні ми на Red Bull Ring. Їдемо удвох на ферках. Так що буде пуш-пуш-пуш. Але завтра для вас буде вже невеличкий сюрприз-сюрприз. Ой, не Ярік почав пряму трансляцію. Так, 13 хвилин, а взагалі який у нас формат? А хер знає, який у нас формат, якщо чесно. Сьогодні, здається, 2 по 30, так? Да. А, сьогодні 2 по 30. Ну окей, тоді сьогодні... Вчора спринти, сьогодні спринти, ой. О, нормально Паршак тут розвернуло в першому повороті. Друже, куди ж ти поїхав? Так, все, підключаємось. Ми трошечки, блін, з Яріком. Щоб ви розуміли, ну, типа, година була практики. Ми з Яріком десь, типа, стикувались за хвилин 7 до початку квали. Тому таке. Їдемо без вкату. Їдемо без вкату, але, ну, типа... Спробах щось нормальне показати. Ой, як непогано тут гальмуємо на холодній гумі. А ти вже поїхав, ні? Ні. 28 людей.
по Discord, я бігаю. А, все, я зрозумів. Ну, бігай. Чуєш? Ну, 28, нормальненько. Да, да, да. Але це кросплей, чувак. Але... І так, скільки до... Чотири Xbox. Чотири Xbox, все. І тільки один з них був перший. А потім, ну, типу, скільки там було народу, я не бачив жодного. Так, давайте відпустимо цього парубка. Ууу! Let's go. Пуш. Так, я тільки для себе не можу зрозуміти ще одне. Типа проходити останній поворот на другий чи на третій? На одній поїхав. Та можна що так, що так, мені здається. Ні, ну типа краще на другий. Я пробував на другий, так. І я теж. Мені о, нормальна п'єрка поїхала в першому повороті просто в стіну, бля. Нормально, в стіну туди, що виїзд з п'ятів. Ні. Да, просто я не знаю, як її туди закинуло. Так ще треба вміти. Блядь. І знаєш що? У мене педалі уїхали, чувак. Блядь. Ну, ёбаний рот. Ну, я надіюсь, ти скоро тут проблеми. Це буде завтра, да. Я вже не знаю, що робити з цим реально. Просто не знаю. Чим швидше, тим краще. Так, да, все, вони знову їхали, я не можу їхати. Сядеш за кокпіт нормально, ні? Побудеш. По-людськи, блядь. Які уїзди педалі, це таке. Ну, це цирк, блядь, чесно. Те, що у тебе були от Т-300 педалі, ну, там боксами, вони там легко нажимаються. Ну, да. Так тут через це вони і від'їжджають, розумієш? Бо я, типа, тисну на гальма, і вони, типа, тиснуть на те відро, блядь. Це звичайно. Так. На кокпіт прикрутиш. Да, да. Сразу все поменяется. Хуета. Так, я сейчас еще соляру солью. Давай, чтобы был готов. Давай. И я готов. Хлопці, я так не можу їхати, вибачте мене, будь ласка, ну це просто жесть, просто жестяк. Привіт, Серьожка, привіт, друж. Ну це просто якийсь, ну типа, лютий трендець. Ну як їхати, бляха-муха, з цим? Ну що, не так сильно тиснути на гальма? Ну я так не можу, як я відгальмовуватись буду? Все, буде зараз всі ці 8 хвилин. Чи скільки там залишилось до кінця кола? Сережка, як твої справи, друзі? Ти все ж таки вирішив не їхати, да, його? А що? Ми... Скільки там залишилось? 8.42? Оці всі 8 хвилин ми зараз будемо їхати. Да. Але знову такі... Ну, типа, я не знаю, що з цим робити, чуваки. Це просто жестяк якийсь. Давайте буду не сильно тиснути. Молодець. На секунду вже приклався, бля. Ладно, нічого не видно. Да, Ванечка, короче, сьогодні такий дурдом. Сьогодні такий дурдом. Зараз, сіренький. Такий дурдом, що ти розумієш, тут цілу годину дають на розкат. Знаєш, скільки ми з Яріком проїхали? Ну, десь коло 3. Може, 4. Ми проїхали з Яріком за цю годину, і одразу квала, і ти без, типа, давляку, без всього, короче, ну, типа, я он зараз поставив першу спробу, і в мене що? Правильно, в мене одразу відро з'їхало. Тому, бля, чуваки. Але дочекайтесь завтра, завтра буде новина для вас. Тим більше ми з Яріком завтра їдемо 2 години. На Сільвері. Тож, я думаю, що завтра все буде так, як треба. Як ваші справи, Ванечка? Просто я сьогодні реально скажу з цією другою роботою. Да, Red Bull! Для мене це Шпільберг. Колись був Шпільбергом.
Да, Red Bull Ring. Все правильно. Так, ну що там, хлопці? Ви, здається, попереду двоє тільки виїхали з пітів. Не хочете поступитися мені дорогою, ні? Вон Ярік повертається до нас. Да. Ну що ж ти сюди не повертаєш? Так, хлопці, всім привіт. Вон Ярік починає їхати. Да. Ярік, там 6 хвилин залишилось, чувак. Да, хлопці. А, ні, а, помісти сюди! Сюди погано вийшов. Дякую, дякую, Іван. Дуже дякую, дуже. Десяточку залив. Так, ну я сьогодні дуже хочу заїхати хоча б топ-10. Ба, ти що травиш? 29-0, алло. І, блядь, ще й Беха переді мною. Що робити? Їбли, блядь. Ну він же нікуди не йде. А, ну він самоліквідувався. Опа, я за Яріком візьму сліпстрімчику трошки. Давай, ану. Привіт, дружки. Смактани. Я сейчас справа пристроюсь, да-да. Про почуття. Давай. Дякую, друже. Так, що Бентлі? Давай, Бентлі, залітай. Там що, Мак? Так, ще треба в сраку накинути. Ой! Трошки пізно. Серйозно? Та, Сержик, куди я без клави поїду, ну, ти що? Просто не та, ну, не той формат, не по 2 по 30, щоб їхати без клави. Не, ну, подивимося. Да, мені хоча б зараз в топ-15 забратися. Бо времени немного у меня. Оп. Да, 8-7. Скільки пол? 8-2, пів секунди. 28-7 ти проїхав? Да. Нормально. У меня самый А, серьезно? На Nissan був этот 28 чем-то был. Ваня каже, що чую тебе тільки на моєму стрімі. Да ладно. Ну так написав. А, тут пізно, ну нет, Саша, ну який ти... А, блядь. Ну да. Я нічого не клацав. А, я щось не так зрозумів. Так, хлопці, в мене зараз буде дві спроби. Давай, Паршак. Той Паршак нікуди не їде просто. От чому справа. Що я багато програю? Ні. Шалом, шалом! Привіт, бати Анатоліч! Що це було, блядь? Все, я приїхав, чувак. Ахуєнно. А що це, блядь, таке трапилось тачку? Чого це, блядь? Ахуєнно. Як я тобі зібрав, Сережка? Як тобі моє гарне коло? Найс?
3 секунди приклався. Батя Анатолій, тебе вчора не було на стрімі, хотів розповідав тобі, що у нас Freedom Karting відкрився вже. Це я знаю. Ні, це я сам. Її чомусь виставило ще на гальмуванні. Типа її скинуло з поребрику. Но я не розкатаний, чуваки. Зараз 6 кіл. Ну я кругом бігом десь кіл 10 зараз проїхав всього. Тому вибачте мене за мою квалу, я реально, типа без розкату їду. А, блядь, він на швидкому, ладно. Мене зірвало на гальмуванні, чувак. Ще на гальмуванні, до першого повороту, я відчув, як срака в мене пішла просто боком. Мене тому, і я почав вивертати кермо, і мене підкинуло на тому бубліку, що з правої сторони, що... Ось того. Гінка покаже, ну да, але розкат, ти знаєш, мені... Блядь, ну що ти робиш, йоп? Там, щоб Яріку ще не заважати, ну там... А, Ярік далеко, все, зрозумів. Та я засрав собі. Все, я зрозумів. Батя Анатолійович, відкрився Freedom Karting у нас, так що... Але мені їхати туди десь 2,5 години, бо в мене ж немає водійського посвідчення. Просто все зрав, ладно, давай ще останні попитки. О, знову диви, ну це гума ушла, все, і піздец. Ти просто на гальмуванні тачку зриває, чуваки. Все, зібрали коло, навіть... Карт Фрідом. Да. Диви, який, її просто, ну типа, дивись, що з машиною. Блять. Кінцева зупинка гумі прийшла, мужики, ось що з цим. 6-1, а який розход був? Ну все. Ну пиздець, 22-й. Бля. Ааа, все, я зрозумів тепер, Вань, що ти... Все, я тепер... Що-то я вообще нічого. А ну чекай, який в мене був розход? 2-4? 2-4, 6-1, 6-6, 5-5, 5-6. 6-1... Ладно, спишем это все на нероскат. 6-1, 6-6, 5-5, 5-6. Так, півгодини, якщо у нас паливо на одне коло, ну давайте проходимо по 2.40. Ми їдемо хвилина 20, ну давайте 9, поїдемо 30 хвилин, якщо повний прогрів 53. Ну давайте 55. Да, трошечки без прогрівчику важко. Щоб ви розуміли, яка була щільність 28.2. Ну, мені до поула то пів секунди, мужики. Тобто ви можете побачити, що 16 людей в одній секунді йдуть. І це без розкатіку. А скільки у Ферки, до речі, тут по... Ні, Ванечка, я не міняв мікрофон. От стандартний з наушників. Мінус 16 ще Ферки тут накинули, прикинь. Щось не так? Нічого не міняв. Я тільки сьогодні вебку поміняв, а заново поставив направлення балкона. Батя Анатолійович, знаєш, що хотів розповісти тобі? Що у нас так цінник піднявся. От у вас в Києві картинг, скажи, будь ласка, прокатний, так? Скільки коштує 10 хвилин? Ну, типу, зазвичай. Паршаків знову, блядь, попереду. Я думав, що тут буде попереду, чесно, мак. Але паршаки попереду. Ще й я програв якомусь ките. Батя Анатолійович, ну скажи мені ваш цінник, бо коли я ходив на той картинг, то що був біля, ну, нашого Сьобіку, там все, типа, хотів сказати 100 хвилин, нормально, там 10 хвилин коштувало 250 гривень. Ми брали собі 3 заїзди, 10 катаєш, 10 відпочиваєш, ну так, типа, цілу годину ми там проводили, і вистачало з головою, і, типа, 750 гривень, так що нормально. Але зараз... Чувак, на цьому карті цей 500 гривень 10 хвилин. Там я не зрозумів рекламку, там типа 500 гривень 10 хвилин, але типа, щоб в якихось змаганнях кататися там, типа. Вань, то не в мене, то може у Санька чуть-чуть. А, так у вас погромче.
Ванька пише, що в тебе, типа, тебе чути громче, чим мене. Чим, да? А, да. Я навпаки, я ще ближче поставив мікрофон. Ванечка, давай я тоді. А то Ваня пише, або Саня тебе приглушив. Ні, та, ні, я, приглушив. Я туди не лізу, Ванечка, воно мені не потрібно. І, ага, короткий у нас. Ну, давайте 50, так, 55 залишаємо, да і все. Тобто у вас в столиці дешевше, ніж у нас, прикинь. У нас 500. 500. За 350 я б, типа, катався би. Але я знову ж таки, я не розумію, там, типа, в рекламі написано, що 800 гривень, типа, в якихось перегонах брати участь. І я думаю, типа, і там, типа, година, щось. Ну, коротше, треба поїхати. Але ти ж розумієш, мені їхати туди, типа, їде маршрутка, як велика собача будка. І мені їхати туди десь половиною години, чувак, щоб блін. 500 за 10 хвилин. Да, Вань, я ж про те тобі і кажу, прикинь. А ми їздили, той, що біля сьоміку нашого. У нас, може, за конкуренцію? Може бути, блін, чувак. А у нас по факту хто може, ну, типа, хто може конкурувати з цим? Ніхто. Біля сьоміку ж був, ну, там було 250, прикинь, 250 і катаєшся. Ти собі 750 виклав, годину покатався. Так перегони це зазвичай 2-3. Вони там написано, що вони їдуть годину. Я не знаю, що, типа, може це, типа, зі своєю технікою. Ти просто вчора не пішов на стрімецький. Я вчора про це спілкувався. Я важкий. Та ні, там же є ці якось, там є якісь, ну, батя Анатолій краще знає. Обов'язательного піта не буде? Ні, а на що півгодини, який піт? Та Бог не знає. Ні, немає. Так от. Ну, я на всякий случай поставлю. Я не знаю, чому ти не можеш написати мені вчора не стрій. Нічого страшного, друже, нічого. Ну, у нас зараз з Яріком отакий щільний графік, чувак. Сьогодні ми їдемо, цей новий сезон, до речі, з нами мав їхати Сережка, але він відмовився. Потім завтра ми з Яріком їдемо 2 години Сільверстоуна, а ще і за... Ладно, не буду казати. Скажімо так, із-за італійців, де ми з Яріком просто не поїхали, мать його, там 3 години гори було, ми не поїхали, я вчора розповідав хлопцям, батя Анатолійович. Ми з Яріком не поїхали, але попередили всіх, що ми не поїдемо цю гонку. Так от, я був четвертий пілот у світі серед всіх PlayStation 5 на 7 гріді. Ну, я не можу, ні, давай так, я не буду казати у світі, але давай так, серед всіх зареєстрованих пілотів на PlayStation 5 на 7 гріді, а це, ну, типа, я думаю, це величезна купа людей, я був четвертим пілотом серед усіх. Ми з Яріком не їдемо гонку, попереджаємо, виходимо з гонки, а мені зрізають 200, да, а мені зрізають, бать, а мені зрізають 220 з хером рейтингу, і я зараз навіть не в топ-10, чувак. Да, і Яріку зняв. І я зараз так, красень. Був. Батя Анатолійович, був. Ми за те, що не поїхали гонку, нам поставили, типа, не do not start, а do not finish. А do not finish, це, типа, ти ж розумієш, це, типа, ми поїхали, але не доїхали. І все. І нам, і мені мінус 220 рейтингу, і я побачив, типа, картинку 12 пілотів, мене навіть немає в 12-ки, прикинь. А Уіл там, типа, у мене, ну, типа, знайомий з Франції, він написав їм такі, хлопці, аоу, за що мені зняли 170 рейтингу, я не їхав гонку. Він був топ-1, чувак, і він зараз став четвертим, за те, що йому зняли рейтинг, прикинь. Ну, коротше, цей Тім Джокер, коротше, і я, чесно, Ярю. Ну, майже так. Прикинь, просто, і тепер, щоб нашкребсти цей рейтинг, бляха, знаєш, скільки це потрібно гонок знову їхати? Так, поїхав. Да. А, нормальненько. А за що мені ДТ-ху дали? Некоректна позиція на старті! В смислі некоректна позиція? Хлопці, нормально починаємо гонку? Я один лох ти такий. Що? Я отримав ДТ-ху, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да пиздеться. Керка, а чого ти зміщуєшся на гальмуванні в мене? Ну, друже, ну так же не роблять. Ну, камон. Ля, оце я видав. Ну, нічого, контентик, поїхали. Зараз їдемо мені відбувати ДТ-ху і... Мене по жопі заповнули. Да? Ля, а що, по шахтах не їде? Три секунди подарили по жопі.
швидкість тримав чітко, але я так розумію, Вань, позицію я тримав не чітко. Дякую. Я не знаю, чому ти не можеш писати коментарі. Здається, що якщо в тебе немає каналу... А як ти напишеш коментар, якщо в тебе немає каналу? Такого не може бути. А-а-а! Ладно, поїхали. Я просто... Дай-дай-дай, я ж про те. Я просто не знаю, батя Анатолійович, де тут гальмувати. Я перший раз їду таку, типу, гоночку. Ну тут я знаю, що в'їзд... А де гальмувати тут? А, он тут. Ну нічого, зараз будемо контентить. Давайте, з останнього місця за 28 хвилин. Куди ми доїдемо? Блін, вони сильно від'їдуть, хоча б я... Ноу, сильно далеко. Там Ярик вже бореться, диви. А, Ярик ще показує по відсічці старт-фінішу. Ну все, пуш! Такі начіпані тут... О, нормально, привіт, друже, як справи? Що там, Макчик, нормально? Я вже не останній. Тю! Давайте, топ... Скільки даєте? Топ-10 заїдемо, як ви гадаєте? Давайте, я ставлю собі топ-10. Вибач, будь ласка, я не можу відволікатися на повідомлення. Привіт, Дімочка, привіт! Як справи? Я вже... Ти не писала, я не бачив жодного коментарі твої. Дімончик, я вже розпочав... Блядь, мужик! Пізда нахуй. Ярика вбили. Ні, куди він мене сміщався, блядь? Ти настільки не віриш в мене, що ти ставиш, що я приїду 15-ти? Чого, бля? Дімон, я вже розпочав гонку 9-й, але відбув драйву за те, що якусь, типа, некоректну позицію тримав на старті. Ну окей. Сережка в мене не вірить. Сережка каже, що я з 27-го прорвусь тільки на 15-те. Окей, 8, 8! Я в Бенкрі сидів на хвості, понял. Ну, чуваки, восьме місце залітає зараз вже в третій поворот. І що? Я вийшов на боковому бампері у нього. Рол зміщається вправо на мене, і я його просто цепляю і... Блять. Так, ну ми вже доїжджаємо до якоїсь сферки. Ну, чуваки, ну вони вон там вони вже, вон там. А я тільки підіймаюсь тут. Ну давайте, добре, працюємо. Я... Пуш. Ну давайте, я буду спробувати хоча б до топ-10 доїхати. Я думаю, ну блін, дуже далеко, реально далеко. Стара. Ну ти живий? Ні, я живий, да. Ну і впівай. Змістю... Я його просто розвернув, блядь. Ну, значить, наступного разу він так робити не буде, все. Я потім повторчик пересмотрю, звісно. Ну, вроді би я не косячу. Я близько був з ним, но... Окей. Ні, я спробую. Я не можу відволікатися! Дайте, тут мені дали челендж заїхати в топ-8. Да не було, я жодного разу не бачив твоїх коментарів. Операція, тут же красне м'ясо. Тут тривайт впереді. Оу! Впереді тривайт. Оу! Let's go! Пуш. Так, вже 25-те, окей. Так, де там Ярик? Де там Ярик? Давай. Ярик 18-й. Сука, Лексуса на прямо вообще не взять. А як ти візьмеш його? Ти знаєш, який у нього прям міг, блядь? О! Так, ну мені трошечки, от трошечки підсосатися. О, там жовте, там щось жовте, там щось жовте. Їбать, тут мак виїхав. Там щось трапилось, блядь, чуваки. Да, мак тут виїхав, поперед дороги. Бля, ну це... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стій там! Ой, блядь, мак красава, вообще, блядь. О, якийсь їжак з нами їде, Ван Їжак.
І шаг, блядь. Ладно, шаг. Ні, та ладно, це на Лексусі, до речі. О, Дейв Вайт, а Дейв Вайт це, до речі, здається, адмін цього портальчику. У Мака вообще ідеальний виїзд був. Да? Это вообще хит, блядь. Need for Speed хит? Да. Ярик вже 13-й? Да. Схлистати всіх нагору за Яриком. Перша зрізка є. О-о-о-о-о-о-о. Обережно. В останньому повороті на виході спіймав. Курва єжик. Мак перед Яриком. Це Мак перед Яриком просто всіх там типа. Ну. Тачки 4-3 вбив він. Ну да, Ванька написав 3-4 теж. Так, ну ми під'їжджаємо, давайте. Ну, конячка. Ой, давлячок, то що треба, 6-9, смотри. Ай-яй-яй. Що ж ти так пізно гальмуєш, Саня? Ще трішечки. Ну, а там же, бачите, от там 14-й, от від нього від'їхали. Це десь десятка, я так розумію. Ух, беха, ти її спіймав. Тримайся, ну, рідненько. Ай, як пізно. Тут краще вийшло зато. Опа! Гетер 10. Ой-ой-ой-ой-ой. Та що з цим перед останнім поворотом? О, що це було? Ніхіра собі. Так, хто там отримав стоп-н-гол? А це позаду. 26. А це позаду, так. Так, мені цих єжиків треба нас догнати. Ти 13-й? Угу. 10 позицій бив. А я на твоїй позиції, я 24-й, бачу. Ля, тут сперка пили. А, це у нього стоп енд гол. Блін, вже 20 хвилин залишилося. Як так? Як минає швидко час. Якийсь Пакман. Ну повертай. Оце де непогано. Треба пристріляти до передостаннього-останнього повороту, вони такі швидкісні, коротше, просто. Да. І все, якщо там правильно їхати, там теж багато часу тут лежить. Отак робити не треба. І все, ну це срізка у Мака 100%. Сюди! Півсекунди. Та не, друже. Ну, щас щось буде. Хто ж так завертає, ти шо? Єбать, Мак, ти шо, ідіот, блядь? Якщо б я не відгальмувався, нам би зараз, ну це була б кінцева зупинка для нас обох. На що він так робить? Ти ще раніше почни гальмувати, друже, блядь, до побачення, нахуй. Придурочне, блядь. Поршака пройшли. Хорош. Я, Ярик, вже 12-й! Ой-ой-ой, як важко вона повертає. Ух ти, блядь. Окей. Ти знаєш, у нас зараз тут цей... Така пісюнкова вечірка. Ти одна дівчина тут будеш. Зараз як накинуться на тебе. Ще й з Ніком найгарніша. Окей.
не скажу. Та блять. А, Бентлі битий, да? Чи мені здається? Ну, у мене темпа немає, бляха. Звичайно, щоб Бентлі битий, блядь. Ну да, я його подрізав, улетів. А, стену, це той блядь. Самий? Ну, що на мене смістився? Все, це він. Да, у нього срака бити просто. Хламіно. А ну давай, битий Бентлі напрямі чи фірка? Бля, ну я так підсасуюсь, але все, я зрозумів. Thank you, man. Thank you. А, ну він адекватний чувак, він просто увімкнув цей. Да. Пішов. Куди ти поїхав, Ярик? Йоп. Ярик, куди ти поїхав, йоп. Це хто такий? О, це Беха помилилася. Треба знайти темп, чувак, немає темпу. Слово взагалі. Тут то же саме. Який в тебе вест? 29,5. Ні, вони тільки... А! Скільки? 29,5? Ну да, ну я в борьбі. Я думаю, вони тільки радіють. Сюди! Що по виходу Беха? Ну Беха і прямий сильніший. Да, Беха прямий, звісно, дай Боже. Ну я не буду пірнати зараз, або буду, не буду. Тут краще зробити собі гарний вихід. Оу! Оу! Я сказав. Сережка. Ля, хлопці, навіть топ-15 не пахне, як казав Серий. Беха, хто так гальмує? Ти що, ти чудиш, блядь, чувак, ну там не можна так... А, він битий теж. Йой. Ну там було близько. Та ні, до 19-го 7 секунд. Окей. Це притих. Я зараз дам. Ра-та-та! Чувак, мені треба... Ну, мені треба... Он, я бачу, де Ярик. Мені треба до Яріка в групу під'їхати, але до них, мать його знає, скільки їхати. Ні, блін, чувак, я не хотів дайвити. Як ти знаєш, бачи Бог, я не хотів. Але як ти кажеш, ділай красиво. Ну просто він реально там дуже, ну фірка дозволяє пізніше гальмувати, але він ну дуже рано там щось. От як зараз я тут, на що я так рано тут гальмую? О, давай першу. Ні? Так, ну... А, Єжик ще й на 30-ки від'їхав від мене зараз за це коло. Ой! Так, 15 хвилин. Половина дистанції. Та що ж ти сюди мажеш? Де там? Там лідер. Лідер просто до передостаннього повороту вже підлітає. Да, парщики улетіли. Угу. О, ще один. А, це оз... Воу! Воу! Бля, що відбувається, хлопці? Тихіше. Проїжджачка, яку? Блін, чуваки, я до 17-го було 7,3, зараз 6,9. Ну таке. Та йо! Це перша. Це нахабно було, ні? Ні. Дозволено. 9,6 на 9... Гуртфрид? Не знаю, Ванечка, чесно, не знаю, тому... Оу! Щось... Гума, say goodbye? Та ні, нормас. То я зараз перший поворот просто боком пролетів.
Ёптвою. Да, тут топ-15 під питанням, чуваки, я вам скажу. І мені дуже приємно, що ви казали, що я заїду на восьму позицію, але не так сталося, як гадалося. Там ще хтось по пилюки поїхав. А, це а, постол, ні, я знаю Вацлава по постіля, а цього не знаю. Ти вже до десятки доїхав, жук? Ні, 12-ти. Йоп. Живий? Все, я вже ніко. О, Ярик в першому повороті стоїть. Я на червив. Подпрыгнул, блядь, на поребрике. На внутреннем? Да. Перестарался. Хотел побыстрее. Ладно, едем. Тачка живая, в принципе. Так, чуть-чуть ее коцнул об забор. А, ты видный слов праворуч, что ли? Угу. Успел я вовремя тормозиться. Чому вони так рано гальмуют тут, чуваки? Там треба гальмувати від другої полоски. 14 секунд ремонту. Від другої полоски. Від другої полоски ти вже не відгальмуєшся. Ага. Ладно, давай попижимося заново. Давай, я за тобою, зараз будемо їхати. 4 позиції. Да, Ярик 16-й, да, бачу. Так хотів швидко залетіти повороти, блядь, перестарався. Ай-яй-яй-яй. Яра, блядь. Єблан, блядь. Все, забий, давай, їдь. Вони дуже рано гальмують. Та, ферка гальмує, дай Боже, блядь. Та, переді мною ферка, от, типа, чувак просто гальмує. Фух. О, дивись, який тут сесісон. Хто там вже такий? От мені б до нього доїхати, до 50-го номеру хоча б. А ти на кого позиція? 20! Ого. А, бачу. Ярік просто хоче якомога швидше. Ти знаєш, типа, коли... Ну, ти намагаєшся їхати швидше, і ці, типа, якісь дрібні, ну, типа, помилки. Все. Ну, там при тому, що Берха почала ошибатися, я швидко к ней під'їхав, і я захотів ще швидше ускорити. Ну, коротше, ускорив. Надо. Ладно, чуть кто впереди. Впереди 4 тачки, они прям все в борьбе. Да там я ж бачу, лайды. да, я бачу, вони там едут прям. Но мне треба тут подъехать, я до Лексуса, я до Ёжика их, ёпты, блядь, подъехать не могу на Лексусе, нормально? Да, трошечки. Вот как я зараз, дивись. О, у Ферочка, до побачення! Ну це нормально. Я вон в квалі так само бачу, як я полетів боком і в стіну залетів, так що це. Чого так нормально? А я тобі казав, що вони гальмують рано, ти та ні. Ферка дозволяє, ферка дозволяє. То що ферка дозволяє, да, вони не можуть так гальмувати. Мінус один. Так, ну давай, 9-2. Яке останнє коло? 9-3. Ля, дивись, яка там боротьба. Дайте мені під'їхати. Давай, фера, соси у паршака, подсоси у паршака, блядь. Сплинчика, давай. Так це Ярик там бореться, да? Да. Дивись, за тобою адмін, чувак, за тобою адмін, якщо що, на Хонді. Лево пройшов, все нормально, лево чисто пройшов. Ох, ух ти, блядь. Що ти, сучка, так по ребрике там не любиш, а? Та ти ж не ріж той внутрішній. Та ні, я наїхав на обичну порядку. Брат! О, йобаний шик, держи, сучка. Бля, дивіться, що тут відбувається, вони просто... Сука, м'ясо, блядь. Бля, Ярик таке любе, дайте мені, я тільки спитати, хлопці, я тільки спитати.
Оу! Давай, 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 Порш! Давай, Порш! Давай, сучка! Порш, надо что решать! Просто... Дарт Вейдер! Мясо, мясо! Хочу больше мяса! Давай! Я сказал, будет контентик. Так, ладно, давайте. Мы майже доехали до топ-15. О, Ярик перед нами. Выходим на дайву. Давай, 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 давай. Дальше Ярик, Ярик, дальше Ярик. Ныряем. Ныряем. Нырнули. Поехали. Фух. Так, за Яриком. За Яриком. Ля, ну у того хлопця треба пройти, це якесь, типа, 12-те місце, і на цьому зупинимось, бо там вже всі інші від'їхали. Там всі інші від'їхали. Ох, Мака тут занесло. Ой. Мака раз, занесло, два, потерял три, позицию. Три, четыре, пять. Прошел. Ну це 12-та позиція буде, да. Батя Анатолійович, ти стільки пропустив, я тобі кажу. Тут таке зараз було месиво. Можеш відмотати прям... М'ясо. Так ти можеш перемотати рівно от на коло назад, от до цього моменту. Тут така просто... Такий Дарт Вейдер під'їхав, така просто темна сила. Я от просто так... Розваляться, розваляться, вони їдуть дуже... Дуже дивно і неаккуратно. А, все, я зрозумів. Ефірка, тримайся. Блять, а блін, я тебе хочу, іди сюди, ко мені, бля. Я тобі казав, що Бразерс реально пішов тобі. 29-2. Ну давай, Паршачок, ну будь ласка, ти або їдеш, або не їдеш. Ну напрямі Паршак не має їхати проти Ферки взагалі. У мене ще 14 секунд ремонта, бля, ще. О, у них тривайт, тривайт, тривайт. Блять, Ярик по повороту проїхав. Так, потому що адміна чуть не залетів, прийшлось зліва виходити. Бля, Паршак перехрестив. Ну окей, поїхав. Хух. Оце... Ой, Ярик, куди? Час зима. Ой, я тут погано проїхав. А, да, у тебе срака бита. У тебе срака бита. У мене і срака, і морда бита, у мене капот чуть дребіжить. 14 да? секунд. Ну того мак, ох ти. Сучка, держись. Того мака треба брати просто. Давай, бляха. Коси яся, кодися. Іди ко мне, мой сладкий персик. Ебать, колотить я тебя хотел. Иди сюда. Все, готов, сука, один. Нет, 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 Паршак, нет. Паршак, ну на що ти так закрився, жук ти? Та ну ти що, я б тоді отак би робив. Я би його вбив би. Я б не зупинявся, Бася Анатолійович. Мені було б все одно на гонку. Я б не зупинявся, якщо б це був москаль. Ну просто косив'язька машину, це да. Ти просто таке тут. Просто не сидь. А, 13-та позиція. А, ні, Дейв Вайт. 12-та, я б все правильно казав. Ну за 5 хвилин треба доїхати хоча б до них трошечки. Та тут! Є контакт! Проходим, проходим! Мака убили, нахуй! Я убил! Його занесло! Його занесло! Я не можу, хлопці, блядь! Тихо, блядь, стоять, Порш. Що тут відбувається, блядь? Короче, мужик, Мак понял, открыл газ, и его на меня понесло, блядь. Да. А я на открытом газу, Нет, Паршак, ну нахер ты це робиш, блядь? Ну, Паршак мне, пожалуйста, тоже доехал. Да він мене просто витіснив, він мене обігнав, блядь, інший Паршак. А так робити не можна, друже. Не, ну... Я зараз буду мстити, чувак.
Бог все видит, блядь, там мака понесло боком выставил, а я на открытом газу внутри поворота, и все. И Ярик, він їде переді мною, бать Анатолич, вон він через одного паршака. Оцей паршак просто. Цей паршак мене просто вибив. Просто вибив, урод. Я би його вже прийшов, зараз був би за Яріком. Бать Анатолич, вон, бачиш, Ярослав Зайцев. Це ж наш хлопчик. Це ж Ярік. Ми з ним 10 годин імоли вигравали. Да, виїбали всіх тоді, блядь. Да. Так, ну дивись, жорстко. Нам ще два кола їхати. Да. Добре. Ні, ну чекай, просто коли ти їдеш, все типа норм. Ярік красавчик, так. О! Але просто, ну типа, ми вже майже родичі, так. Да? Але, типу, коли просто в тебе повертає чувак, це не дуже гарно. І він, ну, типу, він же не їде. Нащо так робити? Ух ти. Ну, ти помилився зараз. Ну, і там Ярік помилився. Не, я там чуть-чуть ошибся. Просто тут, ну, типу, я ж бачу, його винесло, я їду бок в бок з ним. І він просто мене коцнув, і все. Ну, типу, так не роблять. Так, я можу отримувати срідочки, у мене ще нуль. Козаки, да, козаки були на Імолі 10 годин. Сюди! А, ну це у нього позаду, це мені плюс позиція, а не Яріко. О, ну да, тут же... Дивись, що він хоче тебе обігнати? Дурне. Та хуй йому, бля. Ну він так, прям прицілився, дивись. Ну давай, звісно, давай, ти ж самий, сука, умний, блядь. Ярик, він мене просто вибив, якщо що. Тільки так, обережно. Ну, чувак, у нього плюс ДТ, так що все одно це позиція. Та понятно. Ну, я взагалі був бачив. Ой, ще два кола за комірець, точно. Ні, ну хлопці, давайте їхати, паршак. Я зараз буду, ну, типа, зараз будемо агресорами, чуваки. Ні, друже, ти просто підеш у очичу. А тепер з Яріком! Пуш! О, ми вже 14-ті! Щас начнеться, блядь. Та я нормально. Я буду тебе бампіть. Їдемо як цей, чувак. Як на Скарі. Та ну... Окей, давай другу! Ні, я на вторую залітаю, Сань. Я теж на другу, да. Там на третій смішно. Було непогано, да? Да. У Фєрки передачі длинні, дозволяє. Оп! І я за Яріком. А тут Беха, Саня! Я бачу, давай. Він битий, да? Да, он з вандрою забору летів, як і я. Давай, ще одне коло, це ще одне коло, чувак. Ну давай, сучка! Сука, Беха напрямую тянуть. Не, напрямик він витягне тебе, чо? Хорошо, давай зіграємо на приможенні, сука. Обережно. Ля, а що це за... Хто так криється? BMW? Я не буду, Ярик, Батя Анатолійович, вибач, будь ласка, чекай, секунду! Тут Ярик, диви, просто... Дрифт! У нас з Яриком парний дрифт зараз був, ти бачив, який? Я просто так був, ну такий Джон Міліметрон від Ярика. Хух. Ярик, там сусіди не прийшли ще до тебе в гості? Що ти голосно? Я на емоціях. Давай, Беха шибусь. Вторая срезка, нічого страшного. Бать, чуваки, реально можна було доїхати до 11-го місця, якщо що. Ну да. Ярик, пізно. Класно. Я буду бити тебе. Давай. Давай ще разочек. Об'їжджай його праворуч. Я дам тобі сраку. От, сука, закривається.
Ебать ты, сука, блядь. Давай, иди. Давай, я бью. Давай. Эй! Ты шо, блядь? Я бью тебя быстро, давай. Давай. Я не могу, блядь. Я не могу. Давай, ныряй, Яра. Yes! Давай. О, нет! Нет, Моника Белуччи! Давай, иди. Сука, я аж ручку от пида вытянул, блядь. Я думал, что у меня так база ко мне близко стала, я так-то на себя потяну, что ж. Звери, блядь. Ми винесли, бать, Анатолич, я винес, але не того, блядь. О, Макс, є, Макс, ти не Саня. Мужик, это был контент вообще. Слезы текут. Это контент еще, блядь. Это было жестко. Ты не хочешь поехать без квалы, блядь, наступную гонку? Давай без квалы. Мы тут прям гран-туризма устроили. Я тебя толкаю, говорит. Ну тогда урода цього треба було наказати. Ну, вибачте, секундочку, будь ласка. Ой, блядь. Фух, блядь, это жесть. Хорош. Ой, блядь. Ой, Сережка, да. Друже, это было очень весело. Уже честно было все равно, там 12-я позиция. Ну как, ну не то, что все. Короче, было все, был контент. О, бля, ну тем не менее, 14-й, 15-й приехал. Вы же говорили, что Саня 15-й приехал, он приехал на последнем повороте, Макларен уехал в правую стену, так вот, попал, пошел. Ой, фу, жестко, я мокрый весь, фу, надо сходить воды попить. Фу. Бля, у меня таких кайфовых именно, блядь. Ну, я не знаю, как сказать, заруб Рубилова именно, и еще в конце, когда вы пытаетесь с Саньком оторвать еще позицию, и тебя в итоге Санек догоняет, такой, на, братан, догоняй. Сережка, привет, друже. Ой, Ванечка, да. Фу, я до сих пор успокоиться не могу. Сейчас, мужики, сорян, одну минуту, я скажу воды, у меня аж пересохло просто, блядь. Соседи думают, что у меня сосед придурочный, блядь. Ну, если что, их заведу, покажу, что я тут делаю. Да, да, Вань, у меня просто настроение вообще огонь, я... Бля, что там началось? А, свободный заезд. Настрой вообще огонь, Вань, как бы, у меня был такой большой перерыв, сколько, я почти 2 недели не катался вообще. Иногда я пытался себя настроить, честно, такой, после работы, там с Собакевичем погулял, жили были, проливали, думаю, вечером, ну, прокачусь, зашел, 5 кругов проехался, такой, неинтересно. Да, Сержик, это лучше даже, чем топ-позиция. Это просто
Это кайф, короче, по приколу. Сейчас, наверное, без квалы с Саньком. Сейчас полялякаем, короче, погундим. И, может, без квалы поедем и будем пробиваться. Может, опять там тоже в топ-15, топ-10 посмотрим. Мужики, сейчас воды попью. Вообще, а вот тут аж пересох. Сейчас. Да-да-да, Ванечка, сейчас, да. Водички схожу попью. Ты прав. Фух, це просто жесть, хлопці, блядь. Я просто, блядь, пішов умиватись, чесно. Це, блядь, ну це, блядь, я... Так що, їдемо без хвали? А, Ярик відійшов, да, напевно? Блядь, треба було зберегти цю гонку. Фух, Ярик повертається. Він за водою пішов, я пішов за водою і трошечки хоч так, типа, оце був, да, він воду п'є. Це, я приніс собою просто, ну це жесть, хлопці. Давайте, що, чатик, їдемо без квали? Контентим знову? Якщо ж балуватися, то балуватися, правильно? А вон Ярик, до речі, стоїть через одне. О, чуєш, о. Чуєш, друже, що ми їдемо без квали зараз? Так, да, поїхали без квали, зараз буде контент. Окей. Фу, гуля, це жорстко. А ну-ка, скажи мне, давай, пожалуйста, да. Це Ксения Кабанченко из твоих подписчиков? Нет, не знаю взагалі, кто это такая. Чё, кто-то подписался на тебя? Жотан, ты Джимми Блай! Я не зберіг повтор твоей гонки, прикинь ты, блин, я пішов за водою, я не можу. Це тільки... Ой. Нет, Ксения это. Ксения это моя соседка сверху на втором этаже написала. И она на тебя на... подписалась на тебя? Не знаю, пока подписалась, она написала. Докричала? Ксения написала. Ярик, не кричи, пожалуйста. Бля. Я извиняюсь, все, я... Бля. Я забыл, я на таких эмоциях был, что я забыл, что один час. Батя Анатолич питает, у тебя соседка гарна? Я не знаю, вот это было жестяк. Там бывшая жена и... Ты мне писал? Да, честно, я не бачу. Там маленький ребенок. А, там маленькая дитина. Ну, у меня, до речи, десь тут, по-моему, десь згори, або знизу, десь теж є маленькая дитина. Я тут так орал зараз. Та я на емоціях. Вона, я вибачаю. Батя Наталіч пише, що вона не розуміє, що крики тому і заздрить. Фух. А, мені цікаво, як мене знайшли. Не знаю. Ну ти ж, ти бачиш, ти зірка. Ага. Зірка, блядь. Сусіди, мабуть, до п'ятого етажа слухали мене. Я думаю, що ми і теж. А, Діксон, до речі, чим? Вторую гонку я потішу. Це все просто. Ні, ну, почекай, ми їдемо в другу гонку без квали, так що... так що я б не був настільки впевнений. Так, Ксені, якщо ти мене слухаєш, я звиняюсь. Простите, я просто на таких емоціях, що я просто не одуплювся, що 11 часов ночі. Фух. Фух, ну это было сильно. Это было жестко. Еды, дороче. Помимо я того, что крики, еще и, блядь, маты на всю хату, блядь. Не, ну я тебе там бамдрафтил, як міг. Я, Вань, я ж сказав, ми без квали поїдемо, так, вдвох, без квали. Все одно, типа, Джотан та Джиммі Блай, да-да-да, я це бачив, Ванечко, бачив, друже. Тому, да. Нехай буде, да. Батя Анатолійович каже, щоб ти переказав Ксенії, що ми теж всі вибачаємось. Ксенія, ми теж вибачаємось, вибачте, будь ласка, це емоції.
тож, ну таке. Ми навіть не дивилися на яка година, чесно, але... Фух, та да. А ще сквал радіо теж хоче? Да, 13 хвилин, чого. Ну, Нісан гарний, да, такий? Чи ні? Ні, ну, він красивий, прикольний. Ну, чого, прикольний. Потненький. Ну, до речі, а ну, що там Діксон? Він типа, чемпіон минулого сезону тут. А, щоб ви розуміли, до речі, батя Анатолійович. Навіть я вичав, що тут один сиджу. Та всі вибачаємось. Просто я думаю, що... Фух, ну, наверное, до себе. Ну, бачите, ну, бачите, а в голос вибачте. В комнаті шумоізоляцію можна зробити. Ну, просто знаєте, в чому прикол? Що, як вона знайшла Яріка? Я не знаю, як. Ну, та отож. Ну, номер ми знаємо, чи діла, ну... Та, причому на номер точно, до ютубчики, ну, да. Ладно. Завтра шоколадка, извинімся. Тоді, чуєш, купляй дві і кричи наступну гонку. Ага. Та там маленький ребенок. Та я зараз зумію. Там... Що Нісанчик 9.1 їде? Батя Анатолійович каже, давай телефон Ксенії, і ми всі разом їй напишемо вибачення. Ага, да-да-да. Тоді мене точно вб'ють. В начале 12-го сообщения с неизвестных номеров. Вибачте нас, будь ласка, вибачте. Так, ну того оцього Барту треба наказувати за минулу гонку. Ну він крився як мудак, якщо чесно. Давайте будемо відверті. Він просто закривав всі траєкторії. Я вже Яріка так дубасив в сраку, щоб типу, Ярік хоч якось його пройшов. А він крився просто до кінця. Просто там така ситуація була, коли я Яріка трошки розвернув, Ярік попереду, а він ліз ліворуч. Ну, я там не підрозрахував немножко. Так, що він зараз поставив? Який час? 29.8. І він 9. А я 28.7, і я був 9. Ну, зараз хлопці розкатять. Я не знаю, хто такий Поцлав. Постол. Якийсь апостол. От Кіда Кріста знаю. 28.8. Ну, воно не тормозило. Ну, я просто хотів якось від'їхати від Бехі. Я просто розумів, що вона ліворуч, і я Діксон 8.2 проїхав. Ну, це вже краще. Ну, Паршаки... А, Діксон на Хонді, до речі. Паршак. Паршак роздає тут бачком перший поворот. Мак спокійно. От Вацлав. Вацлава знаю. Вацлав. О, тут Мак поїхав в стіну. Хлібний дар якийсь їде. Хлібний дар. На, Паршак. На, Ферка, бля. Вони всі просто літять в цей. Вони всі просто збирають цей бублік праворуч, той, що в першому повороті. А ну давай, повернення на трек. Прямо в Мак, давай, повертайся. Я боявся, знаєш що, чувак, коли я типа, тобі бампів типа, в сраку, я боявся, щоб тебе не розвернуло. Не закинуло, да? Угу. Бо це Ферка, і ти знаєш, як вона відреагує на це. А я ще б'ю те, так, типа, і думаю, бляха, типа, ледве типа, не зірвало. Бо могло ж таке трапитися, це було б просто. Могло. Да. Та залишилися. Мінус один. Було 28, пам'ятаєте, хлопці? Бля, ну видиш, Паршаки, звісно, тут валять. Да? Ну у Паршаков знову ж таки. Скільки у Паршаков... І його таки розвернуло. Ну там вже був такий. У Паршака мінус 24, чувак тут. Мака плюс 22, а у нас з тобою мінус 16. Ну ми маємо їхати. Лексусу мінус 6 всього. Бехі плюс 19. А, до речі, да, тут Беха ж їхала. Мені здається взагалі, що Беха знов почала їхати. Так от коли вона тільки з'явилася, пам'ятаєш, якою вона типу, була і моя? От мені здається, Беха знов така стала, ну типа. Вон хлопець 29.0, він тільки сьомий.
А ну давайте подивимось 28.7. Це моє останнє коло. А, 28.7 це 5-й я був би зараз. Ну тут... Завжди. Назавжди. Я... Всі стріми, які, типу, закінчую, так вони зберігаються, Вань. І це я видаляти не буду точно. Навіть якщо нас, не дай Боже, вб'ють, я сподіваюся, що такого не буде в цій гонці, да? То я... Да. Я такі стріми, типу... От ми з Яріком мали їхати колись, до речі, ще на Ферці. Вона тільки вийшла. Це було, типу, або влітку, або, може, десь восени. Ну, плюс-мінус. І ми мали їхати... Скільки це там годин Нюрки? І, може, 3, може, 4. Не пам'ятаю, хлопці. Здається, 3. І ми, типу, підготувались, трошечки покатали, але... Просто, типа, аля перше коло, потім я тут там щось проривався, стартував, проривався. І просто чудак на підйомі, там, де пам'ятаєте, це така шпілька внизу, і потім підйом нагору, і поворот Шумахера називається, той такий ліворуч, швидкісний, та трошечки відпускаєш газ, розгружаєш тачку, і типа вона пірнає туди сама. Так от. Просто чувак, ми отак їхали, типа, бік в бік. І він просто, от як от тут мене зараз паршак. Бумкнув, і він мені, але він мене так бумкнув, що я відлетів прям, типа, аж туди до стіни, і розкорючився тачку. І я сказав, Ярік, вибач, ну, типа, я просто реально більше, ну, типа, якось, знаєш, типа, в один момент, типа, такі стріми я видаляю, типа, які десь гонки одразу, типа, щось не пішло, щось. А на що він, до речі, на що він на Нісані їде на 6-му трекшені? Це дуже сильний трекшен для Нісану. На, давай в стіни. Какой? Шестой? Де? Ти що, я на першому трекшені Нісані на Нісані перший, другий трекшен треба їхати, да? Я здесь на першому їду. Перший, так? Да, тот, що ти мені давав гол сетап, понял, да, на коту. Да. Я його немножко там подкоректував під себе. Я на першому трекшені він бачив вообще как угорелый. Да. Ну, а він. Ага, зараз він виїжджає на п'ятий. Ну ні, чувак, ми п'ятий трекшен, ну камон. Ні, п'ятий не катит. Ні-ні-ні, взагалі. Не для Нісану. Так от, мужики, і. А такі стріми ми залишаємо, ти що, навпаки. Я тут можна стільки нарізати, зараз буде приколом. Це просто. Ой, да. Діксон, я вже 25-й, а Ярік 26-й. Інтесте, так, може бути, до речі. Ні, ну... Ну... А, Хонда перша? Да, прикинь. А у Хонди... То що таке? Мінус 28. А, у Хонди більш за всіх тут скинули. Знаєш, в чому біда, Вань? В тому, що диви, ти записав мені... Здалося. Ти записав мені два відосики, як ти їхав Формулу 2. І там якість відео, ну просто, ну пушка. Я дивився взагалі, і такі, я чесно сьогодні ще й передивлявся, я просто дивлюсь, а вже Мак перший, до речі, чувак, я дивився і просто, ти дивишся, ну просто, яка крута картинка. На плойці, якщо ми запишемо, збережемо цей повторчик, потім зробимо, ну, типу, тут же можна робити запис екрану. Ми зробимо запис екрану, ми нікуди не можемо його виставити. Тільки на YouTube. Все. А знімати, типа, на телефон, ти розумієш, що знімати на телефон телек, це типа таке собі, да. Плюс, не знаю, я робив іншим чином. Я відправляв, типа, особистим повідомленням. Ну бач, А особистим повідомленням я відправляв, а потім через запис екрану на телефоні. Навіть, мені здається, якість ще гірше, ніж так. Так що, нам важко. Оу, Мак чувак. Да, я ж казав, а він взагалі без трекшену їде. Я ж дивлюсь так. Він їде без трекшену і на першому ОБС. Прикинь? Ну, десь. Мак? Угу. Той, що перший. Серйозно? Да.
Ну, перший АБС таке, Мака другий АБС. Та зараз взагалі працюють тут, типа. Другий АБС зараз найкращий, типа, вводиться. Ой, помився. Треба пикавань, я знаю. Мені вже друзі кажуть, відкривай збір. Знову ж таки, о, Дімон, Гудзик, йой! Ти. Блін, ти залетів, привітався і пішов. Я забув подякувати тобі за дяку, чувак. Я зайшов на дяку, дякую тобі, друже, за соточку. А що за кашель? Давай ще Саша захворіє. І Яріку теж треба. Так ми. Ну чесно, у нас, я тобі скажу, у нас в планах було до літа зібрати на ПК. І мені друзі кажуть, чувак, відкривай збір на ПК, типа, і збирай гроші на ПК. О, ти був в тімчика, чого ти мовчись? Дякую тобі, друже. Я зайшов. І величезна подяка тобі. Мені приємно. Ти просто залетів, привітався і мовчав. Я думаю, ти такий дивився отак з рукою на чолі, типа, що ці дебіли тут просто витворяють? Та це просто жесть. Ну це було, так. Да. Ну ми бавилися як могли. Ну це було жорстко. Да. О, Ярик, поки жорстко, квала, а ну давай я... Було жорстко від того, що аж сусіди написали в чесі. Да, прикинь, Ярику, да. Та ладно. Та ні. Чо, Ярик, а ну дивись секундочку. Тільки мовчи, але дивись, але мовчи. Просто скажи куда найс дивить? У вайбер. Скажи найс чи не найс? Кидай. Скину. Ну, конечно, найс, ничего себе. Да? Угу. Чистеньке. Да. Повністю угу. За цей вже відмите. Чекає раз. Завтрашнього дня. Піде, да, чого? Конечно, чес. В будь-якому случае лучше, чем у мене жиги з капухи. Ну-ну. Завтра 2 години. Завтра 2 години. Завтра о 8 годині вечора починаємо, 2 години Сільверу. І завтра PlayStation рейтинг, так що я дуже сподіваюся, що ми завтра з Яріком нормально проїдемо і мені знов дадуть рейтинг на PlayStation. Добре, хлопці, я вас... Ти поняв про що? Дивіться, яка ляпочка у мене стоїть вже на балконі. Якщо, дай Боже, завтра все буде чіки-піки, то завтра я вже буду сидіти на ньому, чуваки. Вона стоїть тут, за стінкою. Просто треба прикрутити все, зробити все як треба. Це і був мій сюрприз-сюрприз. Да, про сідушку. Чувак, купив сьогодні. Купив, нарешті привіз. І відмив, вітер, ми все тут замірили, взяли, що, ну, типа, які болти нам потрібні, що саме, щоб завтра купити, і завтра, ну, типу, десь зранку ми хочемо почати це зробити, щоб, ну, щоб вечором, щоб вже о 8 да, вечора ми маємо їхати завтра, так. Да. Просто Ярік тут мені зробив зазором цей кокпіт. І тут треба, тут це, типа, салазки, де оця штука, от жуки мовчав, от де ця штука стоїть, блядь, давайте, якщо я вам так буду показувати, дивіться, от де стоїть оця штукенця, бачите, ось тут, оці салазки, де тут там педальчики, інше, оці, ну ви так не побачите, добре, коротше, тут можна ще зробити, типу, трошки відрізати, у нас... Дискорд. Ну у нас є Дискорд особистий, ну ми там не спілкуємось в Дискорді, Вань. Ми спілкуємось в цьому, в тусовці на PlayStation і все. Тож якось так. Дискорд просто є, типа, у мене написано типа. Ну хоч я тобі надішлю свій Дискорд. Ярік там в Дискорді, я навіть не пам'ятаю, як я записаний. Пам'ятаєш, що Lyric Sim Racing записаний в Дискорді. Ось, і... Ну, ми не спілкуємось просто, Ванечка. Хоча, до речі... Не робимо такого. На жаль, не робимо. Якщо треба, ми, звісно, можемо зробити групу в Дискорді. Ну, взагалі, якби, було б непогано. Ми просто, у нас в Дискорді дуже багато організацій, в яких ми беремо участь, ну, типу, в яких ми ганяємось. І там же в кожну... З яких нас вигнали. Фрел вигнав, Тарго вигнав. Так от, де ми ганяємо, давайте я собі зроблю ще плюс один хоча б.
де ми ганяємо і що я хотів сказати. І там є, типа ж, де можна залишити посилання на свій стрімецький. То ми просто, типа, по великому рахунку, Discord ми використовуємо. У нас дві ж 20. Що, Дімончик, ну зараз, секунду. Ой. У нас дві ж у 21-20 початок на Нюрбру. Блін. Що? Дімон пише, що вони, типа, початок на Нюрбургу. Ми чекаємо, коли у нас буде Нюрка. О, дивіться, яка щільність, чуваки. Просто 9, це вже тисячні. 9 тисячних між першим. Зробіть канал для нас, підписників, де я б, наприклад, бачив, коли стрімить, щоб знати, коли заходити, коли... Я все зрозумів. Ну, по великому рахунку, так, це треба зробити, чувак. Це треба зробити, хоча б... Ну, у нас знову, ми ж, у нас не така кількість підписників, щоб, типа... Робити фу-фу-фу. Ну, тоді підписників то позакидуємо. Ну, да, ну, да, да. Так, знову ж таки. В описанні в Ютубі скинем просто ссылочку. Да, ну, посилання на Discord, да. Блін, Ярік за мною, да, буде. Ярік буде за мною. Да, Ярік 27, я 26. Тепер Ярік мене буде пірдоліти. Сейчас посмотрим, хто кого припердолит. А ось ти про що кажеш, блін. Ну... Что по температуре поменялось? То же самое, нет, 28. Отлично. У меня давляк был идеальный. Ну, у меня был плюс-минус, я там одне накинул себе и все. Там, по-моему, 55 литров до хрена было. Ну, 53. Ну, 55 там залишалось не так и много, чувак. Просто, типа, я дивився по лідеру, там, він встиг ще поїхати, типа, за хвилину десь 40. Він ще встиг поїхати на типа, ще тоді виходить два кола, розумієш? Ось в чому справа. Так що, ну 55 згодом, так, я поїду на 55. Я як буду, як пілот, який переміг в гонці, залишилось на два кола у тебе. На два кола залишилось. А, можна злити. Ну взагалі, давай знову ж таки, 2.39 був в мене розходик. Ну давай по 2.40 я порахую. На 30 хвилин. 50 літрів взагалі показує, чувак. Та отож, ну ладно, все, давай їдемо. Та 55, я буду як... Пілот, який переміг у крайній гонці Формули 1. Пілот без команди, але з перемогою в сезоні 2024. Хто, Ваня? Блін, Дімон, я думаю, що ми теж прийдемо. У нас завтра... А скільки ви їдете? По часу багато ви їдете? Я просто... Сіде... Коротше, я просто завтра у нас десь все розпочнеться близько 9-ї. Там, здається, типа щось, типа а-ля 15 чи... Ні, там, здається, 30 хвилин на вільну практику, потім 15 хвилин на квалу, 70... А, блядь. А, у 21-й 20 ти сказав? 21-й 20, а у нас буде... А у нас 8 часов начало, а у нас пока 8 годин практика тільки, плюс... Да. Нас, практика, короче, квала, гонка. Доїхати ще. Так, там... Ну, знаєш що, я думаю, що Ярік встигне... Ми завтра о 8, Вань, о 8, ну, розпочнемо десь біля пів на 9 ми розпочнемо. Ну, типу, о 8 перезапустять сервак, і пів на 9 ми з Яріком маємо їхати. Саме стрім, ну, да. 20.30, давайте. Let's go, хлопці, Дімон! Привіт! Так, у вас старт в 21.20. Ну, це плюс-мінус... О, батя Анатолійович, ти зараз не там? Я думав, там. Дімон, як справи? Я тебе дуже давно не бачив. Let's go, let's go. Пуш. Так, головне, щось не орати. Ярік встигне на початок до вас залетіти, а я встигну вже наприкінці. Якщо у нас... Бо сусіді на мене не ментовий зовут, а ОМОН. Да. Ну давайте, хлопці, їдьте. Щось мак не поїхав. Давайте зробимо ось не так. От групу в телегі можна зробити, так. Да. Де робити анонсік стрімів. Ну, чуваки, да, я вам, давайте от після гонки я вам скажу про свою щільність. У мене немає гонок, зараз тут завтра треба в ковері їздити. А, все, я зрозумів.
у мене немає гонок тільки у вівторок. Субота, неділя, п'ятниця і т.д.д.д.д. Всі є гонки. У неділю, ну, у неділю я поїду, ну, якщо поїду, там просто гонка о 12 годині дня, прикиньте, о 12. Так. Ну що? Так, давай. А чому Мак не їде? Ой, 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 у нас немає ОМОНу, да. А чому Мак не їде? Ля, Мак, ну що? Вау! Це Ярік був? Це не Ярік був. Це Мак. Нормально? 33... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ярік, обережно! Вже 3,5 секунди ремонту, чувак. Йоп твою мать! Бе, ну хто... Бе, просто чувак повернув мене. Ярік проїхав мене, да? Да. Да, бачу. Ля, там Беха поїхала по газонам, дивись. Просто 3,5 секунди чувак просто дав мені бочину. На, а вон Ярік аж через 4 тачки. Подій вирубить. Починаємо знову. Але якось зараз... Опа! Опа, дякую, п'єрочка. Ну... 35, отлично, 5,7 вже мене ремонтику. Нормально проїхали. Ще коло не закінчили. Ну там я на нього з'їхав, якщо чесно. Є. Понад. Ух ты, перка! Ну, бачишь, я просто поїхав у внутрянку, мені дав чувак просто в бочину. Ну, що ви робите? Ви що, блядь? Ну все, пізда, мене, я вбився, все. Все. Убили? Да. Два дебіла. Бля. Да. Я останній. Просто, блядь, купа ідіотів, чесно, тут. Бля, мені повезло, я поки 15. Ну я 26. Просто, блядь, адмін. Бля, ну я залітаю, він гальмує, я просто залітаю, він просто бере, повертає в мене і вбиває, блядь. Мене і іншу ферку. Молодець, адмін, блядь, ти красавчик. Ну, так. Напиши йому в Discord'і, що він посадить. Та нахуй, блядь. Ідіоти, блядь. Ну диви, як він гальмує. Бе, може ти ще в тому повороті будеш гальмувати? Так, коротше, ну хлопці, давай. Я вмикаю зараз нахабного Джона. До побачення, блядь. Хороший мод. Це може бути перша? Просто важко їхати тепер на ній. Ну, а морда коцана. Ну, я з 14 секундами ремонту їхав. Угу. Но мені більше по жопі не дало, да? Двоє вже розпіндюнькалось. Знову від'їхали. Вон Ярік їде в такій купі. Да. А я тут... Королівська! Очко можеш піти, бля. Хлібний дар, бля. Оу! Хорош. Хорош. Прошли паршика. Блін, дайте під'їхати знову до Яріка. Я 13-й. А я 21-й. Нісан 12-й, я за ним на хвості. Ну,
Я 12-й, там хто-то розвалився справа перед китами. Та я пам'ятаю, була така гидота. Було-було. Жах. Так, давайте, трошечки оцих гавриків треба проходити взагалі на ізі. І далі під'їжджати вже до Яріка. Он Ярік вже відгальмовується перед третім поворотом. Який? 21. Ярік вже пірнув той правий. Ну, а ні, тільки он зараз. Ну, зараз треба під'їхати, у мене тут 5 гаврішей, які нікуди просто не їдуть. Ну, Беха, ну, будь ласка. Тоже тут собрались такі ж. Єс, по внутряночці гетера. І опять внутряночку. Іди сюди, гетер. Хорош, Яра. Отак сюди, да, очко. Да, що ти мені? Да, молодець. Блимає, блядь, чувак мені. Ой, як пізно сюди. А, вон я все, я бачу, де вони. Вон я бачу гетера, він 16-й. Да, он был 12-й. Я его красиво прошел, я его контакта не было, он просто опа, улетел перка в огород сам. Выжив, чувак! Я думаю, ему будет крандец. Ух ты, смещение в зоне гальмования. Ну? Ух ты, бля! Бачила, як мене крутнуло на поребрику? Ох, я чуть маку не засандалював тільки що. Блядь, чувак, ну тобі що, магло дороги, блядь? Нахер ти в мене повертаєш? Ну йопту, я залишив скільки місця йому, щоб він їхав, блядь? Ні, ну просто на що він мене повертав? Я ж йому залишив зовнішню. Хай їде собі там. Це ти раніше. Ай-яй-яй, де там Ярік? Ярік 11-й. Угу. Борьба за 10-ту позицію. Та я бачу. Це да. Погоняй давай. Без тебя скучно. Та що з нею? Там що, не можна так атакувати його? Я начебто нормально заїхав. Ну, в першому повороті якийсь стоїть. Пій! Хорош, мак. Ти 10-й взяв? Красиво ти борешся. Ну, бореться з 10-го красиво. Так ти з Вацлавом їдеш. Він нормальний чувак. Вацлав поспісіль такий, да, оте? Да. Ну, да, Вацлав нормальний чувак. Він видить, що я быстрее, но бореться. Ну, красиво, красиво. Да. Навіть якщо крутити пончики і дуже буде показувати цей, що ти в зворотньому напрямку їдеш, ти можуть дисквальнути навіть після гонки, чувак. Конечно. Окей, перший.
12 секунд, бляха, муха. А вони йдуть швидше, я навіть не можу до них під'їхати. Прикиньте, через... Мені здається, через пошкодження. Блін, я в нього оперся. Та мені поч нічого потішати. Красиво, красиво, красиво. 6 кіл. Я торможення винесу. 6 кіл. Димон, там, здається, розход близько 15 літрів на коло. Ну, те, що я бачив. 13 з копійками, я дивився Хонзіка. 13,6. 14 літрів, так, говорю. А на чому їдеш, Димон? 50 літрів там на 3 кола. А вони їдуть 6. Ну сотку? 105. Бо там ще прогрів з прямої. Да, 100-105. Блін, 28.9 їде чувак на ферці. Як я можу до нього під'їхати? А я 29.5. Прикинь, і це він 17-й. Ну Хонзік на маку їде, тому я дивився розход на маку. Та, блядь, та. Там знову ж таки треба правильно потрапити, а бачиш, вона не дуже мені дозволяє це зробити. Якось менше кать... Ой! Ух ти, прикольно. Тут Lexus розпіндюнькався і Mac. Ну, але ми доїхали до тої групи. По контенту у мене все огонь, у мене просто чиста борьба. У мене ні. У мене прям чисто рубило до самого начала гонки. А ти просто позовні поїхав перший поворот, да? Ну, конечно. Ну, я внутрянку заліз. Бачу, випадково натиснув на передачу вперед, прикинь. Опа, це друга. Вже дві срізочки. Ого. Ой, треба обережно. Не покажу. Та ж сама ошибка була. Перший поворот бублик. Да? А ти де там? Во второй поворот моря. Все, бач. У вас прям так. Потихоньку Хонду догоняю. И Хонда, которая Best Lab там собирала. Диксон. Так він взагалі лідером був, не? Да, восьмой сейчас. Ого, убили? Ну, наверное, не знаю. А ну позовні. Тільки будемо перехрещувати. Ну так. Здається, не було непогано, да? О, на Бентлі, чувак! Це стайл. Та Бентлі в обнові нормально кулі. Да. Та що ж я так погано сюди заверт... Ух ти, блін. Ну він сам помилився, він дозволив мені пірнути, ну дозволив перехрестити, точніше. Аудіосистема. Ні, Бентлі їде такий, кабасик прилічний їде. Так Ярик, ти 10-й. Я вже 9-й. От ти жук, бляха муха. Я по наружки быстренько половину толпи пройшов, в перших двох поворотах, і все. Коронка, да. Ну він дозволив, тож чому б не скористатися. Просто він тримався внутрянки, розумієш, його винесло. Я щось... Ну, дивись, як вона...
важко, я ну, борюсь не тільки з ним, а ще й з тачкою, чувак. Да. Щось ми взагалі йдемо з Яріком, не як Джо Танто і Джиммі Блай. Ярік ну, поїхав. Вообще, да, от перша гонка ми були, так, а Ярік вже поїхав, а я вон тільки плентаюсь 15-тим, бляха. Перша зрізка. В останньому? 29-0. Ну, молодець. Я 29-4 останнього. Давай, Диксон, я сейчас подъеду тебе. Я уже подъехал. Хорошо. Да, я такий скинця, старий пес. Я ж не зря на тебя говорю старый. Ну да. А ты что, Вацлав не едет, чувак, что-то взагалі? Да что-то он такое, да. Но борется он чисто, он красивый. Он красиво борется. Я кайфовал от борьбы три круга. Да, он и там бок едет с этим, с Ниссанчиком. Ярик молодший на 2 роки за мной. Но ты все равно старый. Я вон смотри, какой молоденький. Сегодня еще и побрился, блин. Да, я зайду на тебя подивлюсь. Вау! Мак, ёпперный. Да, там Вацлав всех стримує. Ну, он, да, не сильно едет. Взагалі він ну, не чисто. Едет. Боролся он со мной чисто, он красавчик. Мы с ним бок о бок все повороты проходили, вообще огонь. Зараз скриньте, буде дайва. Пошел, бля. Заебал мене, честно. Там борьба у той бэки, которую мы пытались пройти. С розовым Макларен, который на последнем круге, последнем повороте развалился. Не так, что-то я... Not today, бля. Что-то я просел на 40-ке. Дайва, да, ты бачив, яка залетіла? Да, у меня тут, тут дайвы тоже были жесткие. Ну я тут, да. По кайфу. С конца по кайфу. Ну, якщо отак тебе не вб'ють, як вбили мене. Ну да, тебя ушатали. Да, у Ярика, вон там ціла купа, блядь. Та впереди три тачки, да, я вроде догоняю, но... Ну, та такое. Шо ж ти будеш робити, блядь? Ось і бачиш як... Ти шо, кончений, блядь? Довбойоб, блядь? Блядь, ну які ви ідіоти, нахуй, тут? Ну тут просто, блядь, купа даунів, нахуй. Єбать вас, ну шо ви, сука, робите, блядь? Бэха ушла в огороды. Он улетел влево в забор. Блять, ну иди нахуй, блять! Все, Ярик, не пизда, меня тут просто запинали хуями, блять. Просто, блять, кучка долбоеба подмороженных, нахуй.
Чувакачка в Татал? Не в Татал, нахуй, просто, блядь, вони просто їбать. Цей Mario Kart, нахуй. Просто з двох сторін, блядь, б'є один, інший, блядь. Та я чхав на них, що вони намагаються, чесно, батя Антонович. Вони краще б намагалися їхати нормально, блядь. 20 секунд ремонту, блядь. Ну. Вони хай намагаються вчитися їздити, блядь, адекватно, нахуй. Уйобки, блядь. Кермо норм, тачка не норм, вона ж не дозволить мені їхати як треба. Ти бачиш, як капот у мене дрив? Я вже, я навіть, ну зараз буду всім програвати просто по швидкості. Вона, бачиш, навіть не хоче сюди зарулювати, як треба. Теж правильно кажеш. Повністю згоден з того, що... Сам обрали їхати таку, ну так їхати. Ну бач, Ярик красава, Ярик пробився. Ну і он Сережка залетів, каже, що ти розсид... Ну тут долбойоби, Сереж. Просто те, що було, ти дивився нашу попередню гонку, там просто цирк. А тут ті гонці, типа, виключно помийка, блядь. За що, я що там зарізав? Ну, у мене одна зараз. У мене вже три. Ого. Зараз дали за щось, я взагалі не виїжджав. Так, ну скоро що-то буде. Ну, я да. На Хонді на хвості сижу, а Хонда доганяє Мака потихоньку. Тобто ми потихоньку Мака доганяємо. Бля. Це пиздец. Дурак. Не знаю, яка німецька, не німецька, я не знаю чого. Здається, британська. У них адмін Дейв Вайт, він британець. Це здається британці, що? Да, да, да. Серці, да. Ти серці, це британці. Дві десятки програм. Дивіться, де Ярик, я їх вже підіймається туди вже гальмувати перед третім поворотом. А я тільки повертаю вперше. Ля там беха роздає, бля. Это там беха, с которым мы рубились. Не-не-не, чувак, там за мной беха. Я ж. А. Я ж 17-й аж. Ну, я був 15-м, а, тут уйобки почали займатися херньою, бля. Ай-яй, бля, что-то в крупе лажаю вообще, блядь. Пошли уже круговые впереди, блядь. Блядь! Держись. Бля, чуть опять меня там не развернул. Еле отловил тачку. И сразу... Сразу секунду потерял с первого поворота, охренеть. Пока ловил машину. Ух, блядь.
Дай сліпу. Дай сліп. Блять, ну ти що, ти? Єбать, ви що, долбойоби, блять. Ну, бля, він їде на просто напрямі і б'є мене, блять. Єбать, ви що, кончені нахуй, ілі що, блять? Просто хвилина 0-2, братан. Ох, то було. Єбать, Лексус взагалі долбойоб. Все, кермо, кермо не стоїть прямо вже у мене. Ебись, нахуй. Ебать, ебать его в рот. Ты шо? А, тихо, живой, живой, блядь. Блядь. Кругового уперся, потом, блядь, на торможении заехал на, блядь, по ребрике, и меня, сука, выставил боком последний поворотчик. Но живый? И тачка цела. Да, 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 блядь. А, я вон бачу 12. Еблан, сука, блядь. Нахуй было этого совершать, это не же. Блять, иди его, сука, кончил. Ой, блядь, я тебя, блядь. Пиздец. О! Чатик трошечки с узду з'їхав. Ну попищить, попищить він. Да. Ой, вона просто коли гальмує, їде ліворуч, мужики. Ну дивись, вона просто вся бита вщент, бля. На нахуй, засадив типа, бля. Ти? Да, на торможення. Я йому дав в жопу, бля. О, я бачу. Sorry, man. Я бачу, він тут їде. Синьо-оранжевий. Да. Він, до речі, швидко їхав. Ну, блядь. О, пішли, пішли, давай, давай, давай. Я їх всіх проїхав просто, я провтикав, бля. Ай, блядь, я идиот, блядь. Короче, такая. Не, ну тут друга гонка, беда. Блядь, я идиот, сука, там на торможении вот так выстрелил просто. Блядь, притя стрелять, посылки, плюс. О, вона не хоче повертати! Да, пищить, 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 пищить. Ой, у мене педалі взагалі в кінець з'їхали. Але ще два кола. І опять оцепився з цим, блядь. А, все, я зрозумів, все, чатик. Все, всі биті їдуть. Да, тут жах, чувак, просто жах. Ну ти бачиш, якщо навіть лідер їхав перед Яріком там 8-й чи 9-й, який він там був. Воу! Оп! Удержав. Ну так, да, як бачиш. Ну позаду, чувак, позаду. Попереду, я думаю... Теж правильно кажу. Ой-ой-ой. Бо я тут вже... Ну, чесно, але тут я багатьох перший раз бачу. Але дуже... Все, чувак, я не можу їхати, блядь. Ти що думав, хрестити? Да. А він за рахунок того, що він розженеться швидше, бо я повністю битий на хвилину, а він... А, ну він теж, вон, морда бита у нього.
Ну дивись, ці ми їдемо бок в бок, це адекват. Вона не хоче повертати, мужики, їй просто триндець. Єбать, ну ж! Все, Ярик, мене вбили, навсі. Все? Да, з кінцем. Все. Півтори хвилини. Просто чудак дав в сраку. Ахуєнно, молодці, блядь. Ви просто молодці. Все, чувак. Дві хвилини. Жорстко. Я ще адміна убив, нахуй. Найс чем, ідіоти, блядь. Найс чем. Отакі у вас чем. Та ладно, нормально. Зато першу гонку пробили собі весело. Та нахуй, я не хочу їхати такі гонки. Ви щось прикалуєтесь? Ну це ж... Бля, ну... Я не буду їхати такі, ну, таку хуйню. Бля, ну ми ж самі рішили з кінця, блядь. Ну, блядь, чувак, ну вибачте, блядь, коли просто повертаєш, а тебе в сраку б'ють, нахуй. Ні, ну базару нет, конечно, когда есть. Та я теж, допустим, на бакапорю, блядь, ферку, блядь, пожертвую, блядь, чувака вниз. Вибачте, будь ласка, але так їздити я більше, блядь, не буду. Це уєбанське, блядь, дно, дніще їбаного, блядь. Ну просто їбать, ну просто в'їбати мене в сраку, щоб мене розвернуло. Зато і СА-90, нормально. Я не хочу так катати. Наскільки перепад... Да. Наскільки перепад емоцій, да? Яку першу гонку ми як дубасили, типа, просто сміх і типа і просто пушка. Наскільки ця гонка це просто дно пробите максимально, чесно, пробите настільки, що ну я навіть Серьожка, ти правильно зробив, що ти видалася. Я не хочу їхати цей чемпіонат. Чесно, ну типа а сенс, якщо, блядь, вони настільки кончені. Ну, знову ж таки, Вань. Перша гонка емоції, клас. Навіть, чесно. Не, ну я теж з першої гонки емоції отримав, а вторую гонки я... А друга гонка, вибачте, що це було, ну, блядь? Ну, тебе, видиш, тебе второй, просто... на второй гонке тебя розвалили, а я вторую гонку, будем говорити... Та мені похуй, Серёж, чесно. Ну, нас хай вони роблять все, що завгодно. Я просто нахуй, от зараз дивлюсь, я при вас... Так, да, когнитивний дисонанс. Я при вас просто виходжу з цього чемпіонату, і я його їхати більше не буду. Ну, типа, нахуя. А як же я? Ну, їдь. Я не буду їхати з такими уйобками. Далі наступна гонка... А, я не можу. А чому я не можу вийти з цього чемпіонату? Ні, ти їдеш зі мною до кінця, там всього лише 5 гонок. Ну, я не хочу їхати з цими утирками, блядь. Ну, а наступна гонка тут Хунгароринг, блядь. Це ж взагалі піздець, що буде, блядь. Ну, а що? Ні, хлопці, я не поїду, чесно. Вибачте мене, будь ласка, я таку залупу їхати я не буду. Чесно. Давайте на цьому будемо закінчувати. Просто, ну, типа. Так якби їхати не хочеться попереду. Ну, я не хочу їхати попереду, чесно тобі скажу. Ну, типа. Скільки я там. Піздець, я просто 27 рейтингу. Да! Давай, дякую, що був, батя Анатолійович. Всім добра, ніч, тихої, спокійної ночі. Та я пол тут явно не від... Ну, хоча не знаю. Дякую вам, хлопці. Дякую всім, хто прийшли. І, чесно, ну це, типа, це, ну це, типа, блядь. Ну, хочеться, щоб було, як... Ну, типа, хочеться, щоб було, як хочеться. Хочеться, щоб було прикольно, але, чесно, з такими ідіотами їхати... Ну да, первая ну, гонка типа... была веселая, допустим, а вторая гонка вот у меня ну, была, в принципе, с чистой борьбой. У Ярика нормально, у меня просто, типа, ну це жесть, ну, нахуй, честно. Да, ну, блин, и пизда русь. Да, это точно. Давайте, хлопцы, на цьому будем заканчивать. Дякую всем, кто пришел.
Давайте, всім тихої, доброї, спокійної ночі. Зустрічаємось з вами завтра в 20... О, вже 12 година, реально спати потрібно. Зустрічаємось завтра в 8:30 вечора. Дімончик, тобі завтра успіхів на Нюрці, а нам з Яріком завтра їхати Сільвер. Тому давайте, друзі, всім добраніч, тихої, спокійної да. ночі і до завтра. Давайте, всім да, друзі, пока. Всім на добраніч. Всім дякую, хто прийшов, хто нас підтримав. Завтра...